Збудований у 1882 році Валевськими, водяний млин є неймовірною окрасою Гощанського краю. Для спорудження млину обладнання везли із самої Голландії. Млин, як і садиба, дісталися у спадок Теклі Октавії Валевській від Ленкевичів. Наприкінці 19 століття частина земель Октавії на 36 років відійшла під заставу поміщику Олександру Злотницькому та назад до власниці не повернулася. Після смерті Теклі Октавії Злотницький продає землі полякам. Кажуть, на світанку, у ранковому тумані над водоймою біля старого млина, зрідка можна помітити привид жінки в білому вбранні. Припускають, що це Октавія блукає колись своїми землями.